В ефірі рейтинг «Бізнес-новин» у мережі «Інтернет» за версією першого ділового. Державна служба геології та надр видала новоствореному ТОВ «Атомні енергетичні системи України» селища Миколаївка Миколаївської області ліцензії на геологічне вивчення та розробку 4 родовищ уранових руд в Україні. Про це повідомляє Ліга.нет. Це перший випадок в історії України, коли дозвіл на розробку уранових родовищ отримує приватна компанія. Держгеонадр надала АЕСУ спецдозволи на геологічне вивчення з дослідно-промисловою розробкою уранових руд Сурської площі та Новогурівської ділянки, що на Дніпропетровщині, а також на Сафонівській ділянці та Михайлівській площі, що на Миколаївщині. Всі ліцензії видані терміном на 5 років. Втім, не минулось тут без судових розглядів. Подробиці читайте у бізнес-розділі порталу Ліга.нет. Правління Національного банку прийняло рішення залишити облікову ставку незмінною на рівні 14%. Це пов'язано з необхідністю нівелювати ризики для досягнення цілей з інфляції у 2017-2018 роках. У лютому 2017-го, за оцінками Національного банку, інфляція у річному вимірі продовжила очікувано прискорюватися, переважно внаслідок ефекту бази порівняння, зазначає «Економічна правда». В НБУ повідомили, що інфляція в річному вимірі буде залишатися високою впродовж перших 3 кварталів завдяки дії ефекту бази порівняння. Вона повернеться до однознакового рівня в 4 кварталі поточного року. Як відомо, зміна облікової ставки є важливим сигналом для визначення банками процентних ставок за вкладами та позиками. Вона впливає на вартість кредитів, що надаються Нацбанком комерційним банкам. Чим вона вища, тим дорожче обходяться банкам позики рефінансування, тим дорожче вони пропонують власні кредити. І тим менше позичальників оформлюють позики, зазначає портал «Економічна правда». Вітчизняний стільниковий ринок вже давно перенасичений, однак запуск 3G та інтернет речей відкрили нові можливості для зростання. Всі крупні мобільні оператори України ще до появи 3-го покоління 2 роки тому намагалися розвивати сегмент «Machine-to-Machine». Новий поштовх цей ринок отримав саме після повноцінного запуску 3G в середині 2015-го. Відтоді кількість підключених до стільникової мережі датчиків, пристроїв та механізмів в Україні значно зросла, стаючи основою для запровадження інтернету речей IoT. Захопити якомога більшу частину перспективного ринку намагаються всі 3 найбільші стільникові компанії України. Вони неохоче діляться кількісними показниками, але з готовністю звітують про швидкі темпи зростання цієї категорії користувачів. Детальний аналіз сегменту на своїх шпальтах провів бізнесовий портал «Нове время».